15 шахедів та 8 ракет «Калібр» запустили окупанти по Одещині посеред ночі понеділка. З другої години атаку здійснювали у декілька хвиль. Ракети летіли у центр Одеси з акваторії Чорного моря, а безпілотники – з південно-східного напрямку. Усі ворожі цілі вдалося знищити, але уламки, що падали, завдали руйнувань. Внаслідок потрапляння уламків до гуртожитку та супермаркету сталися пожежі. Ми досиділи до відбою, вийшли вже і побачили це зарево. Прийшли сюди, тут це вікна вибиті і ось оце. Вогонь у гуртожитку та гіпермаркеті вирував майже усю ніч. У ДСНС кажуть, завдання для рятувальників було непросте. Але вони героїчно продовжували виконувати свою роботу посеред охопленої полум'ям будівлі. Вже на ранок, коли пожежу загасили, спопелілий гіпермаркет має такий вигляд. Попередньо відомо про 3 постраждалих працівників супермаркету. Їм надали медичну допомогу. 2 у лікарні, 1 від госпіталізації відмовився. Кадри одного з численних вибухів потрапили на камеру спостереження. Там помітно, якою сильною була вибухова хвиля. У сусідніх будівлях повибивало вікна та поруйнувало покрівлі. Постраждало 113 будинків. Вночі ми вже спілкувалися, і особисто я спілкувався з мешканцями. Сьогодні в 9 годині ранку розгорнуті штаби нашої муніципальні. За даними місцевих ЗМІ, відомо про пошкодження аптеки і 7 освітніх закладів. 6 у Приморському районі й 1 у Хаджибейському. Побило й припарковані автівки, одній машині уламком пробило дах. А неподалік розкидані залишки збитих ракет, якими московити намагалися поцілити по одеситах. Ось частина калібра валяється посеред проїжджої частини. Треба розуміти, що коли знищується або дрон камікадзе, або крилата ракета, нікуди не зникають уламки від них. А вони також небезпечні, вибухонебезпечні, вони також детонують. Тому і були спричинені деякі руйнування по місту. Під ударом опинилося серед міста Одеси. Саме туди по мирних жителях цілили московити. Безпосередньо серед міста Одеси було під ударом, тому що ракети доводилось збивати просто над містом, над житловими кварталами. А це означає, що саме туди спрямовував ворог ракети. Нині у місті стоять стовпи диму. Рятувальники і надалі працюють на місцях пожеж. Вранці прийшли комунальні, які замість звичної роботи прибирають із вулиць друзки скла. Долати наслідки чергової атаки допомагають і місцеві. Лідія Середюк, 5 канал.